тут пройшло моє дитинство, юність, доросле життя, і зараз проходить уже старість. Завжди тут можна було спостерігати просто скупчення народу от в такі погожі дні. Наразі ми відпочиваючих не бачимо, тому що приходили заради того, щоб похлюпатись у воді, хоча б доторкнутися до цієї води в таку спеку. Сьогодні це вже неможливо зробити. Це рівнянин Борис Шевчук. Він проживає неподалік водосховища Басів-Кут на вулиці Чорновола. Я не проти того, що потрібно вести будівництво, але ж не в рекреаційній зоні. В рекреаційній зоні чітко встановлені, які споруди мають будуватись. Тут спочатку було передбачено будівництво спортивного комплексу, профілакторії для спортсменів, ну, якесь кафе. Після розробки ДПТ цієї території тут вже буде споруджуватися 3 будинки, 8, 10, 12 поверхів. Довжина їх загальна буде десь порядка 200 метрів. Уявляєте, яка це буде висота. 27 лютого цього року депутати Рівнеради проголосували за детальний план території правого берега Басового кута. Цей план передбачає забудову всієї рекреаційної зони берегу водосховища багатоквартирними будинками. Тепер з міською радою судяться. Перший позов подала прокуратура. Згідно з зонуванням міста Рівного, територія, яка там знаходиться в зоні Р2, тобто рекреаційна зона, де не передбачено безпосередньо будівництво житлових будинків. На вказаній території заплановано будівництво орієнтовно 30 житлових будинків, у тому числі багатоквартирних житлових будинків. Згідно вимог чинного законодавства, все-таки детальний план території, він має безпосередньо уточнювати як генеральний план, так і зонування, а не суперечити йому. Другий позов подали кілька депутатів Рівнеради. Ініціатор – адвокат Микола Бляшин. Проблема в тому, що влада 10 років кинула на призволяще це озеро і нічого тут не робила. І відповідно жителі міста змушені замість того, щоб влітку йти сюди покупатися, їздити хто зна куди, добиратися в інші об'єкти водні і шукати десь це місце. Потрібно зважати на баланс інтересів. І цей баланс інтересів має робити влада. Вона має захищати не лише інвесторів, які тут придбали землю, або які вже щось збудували, але влада має дбати про всіх жителів міста і сказати, що ну добре, тут тоді треба подумати, де буде той пляж, який той пляж і так далі. 3 вересня відбулося перше судове засідання за позовом депутатів. Представник міської ради не з'явився. Розгляд справи перенесли на 29 вересня. Проте і воно не відбулося через лікарняний судді. В міській раді є достатня кількість юристів для того, щоб прийти в суд і відстоювати, якщо вони вважають це рішення законним. Ми зв'язались з представником Рівнеради, юристом Михайлом Чепелем, щоб почути позицію сторони відповідача. Я коментар, поки справа ще не слухалась. Більш за все, що давати не можу, бо ще не знаю, яким чином позивачі свої аргументи будуть викладати. Давайте, коли вже справа буде слухатись по суті, то тоді вже можемо предметно щось поговорити. Але, власне, ви могли б озвучити позицію як представник від міської ради? Наша позиція така, що ми завжди захищаємо рішення, яке прийняла міська рада. 3 числа відбулося перше засідання. Чому вас не було? Особисто мене, я був у відпустці. Ми намагались поговорити з автором проєкту детального плану території правого берега Басового кута, архітектором Дмитром Котляровим. Можна я не буду коментувати? Я втомився вже від цього всього. Ніхто мене не розуміє. Тема детального плану дуже складна. Зонінг, дивіться, розробляється на підставі генерального плану, а генеральний план уточнюється детальними, і зонінг повинен відповідати генеральному плану і детальним планам. І в складі порядки розробки плану зонування чітко вказано, що це так повинно бути. Я пробував це пояснити, це неможливо. Пишіть, що це зрада. За словами Миколи Бляшина, є питання до цього плану території, зокрема до каналізації, адже забудова відбувається на березі водосховища. Крім каналізації господарської, тобто тієї, якої є з душа, з ванни, з пральної машинки, є проблема відводу стічних вод. Проєктувальники пропонують, що воду потрібно збирати,
величезною трубою, яку збудувати по всій вулиці фактично Чорновола і вивезти десь аж відповідно за, ну, за цей місток по вулиці Басівкутській. Тут з нею щось зробити. Що робити? Ми питали в них. Вони кажуть, а це за межами нашого, оця чорненька, це наша територія. Ми не знаємо. Ольга Данчук з департаменту екології та природних ресурсів пояснює, що детальний план території потребує екологічної оцінки, після якої до документи подають пропозиції та зауваження, які проєктувальники мали б рахувати. Наші зауваження і рекомендації повинні бути або враховані, або обґрунтовано відхилені, на підставі чого зауваження і пропозиції відхиляються. Це не може бути просто так сказано, що ми відхиляємо. Це має бути обґрунтовано на підставі законодавства. З метою недопущення погіршення екологічного стану озера Басівкут департамент екології рекомендував передбачити збір дощових та зливових вод і направлення його на очищення на очисні споруди зливових вод міста Рівне. Тобто не допустити прямого скиду в озеро Басівкут. Все має збиратись централізовано і направлятися на очисні споруди міста Рівне. З метою того, аби не допустити потрапляння забруднюючих речовин з тої самої дороги, яка містить нафтопродукти в своїй мостоці. Борис Шевчук впевнений, що оцінка, проведена департаментом екології, була з порушеннями і пояснює, чому. Адже він за спеціальністю інженер-будівельник водопостачання і каналізації з 20-річним стажем і знає всі нюанси, які пов'язані з каналізуванням свого мікрорайону. Мікрорайон «Щасливий» знаходиться на відстані 1200 метрів. Це правого берега, квартал правого берега на відстані 650 метрів. Тобто там мають проводитись спеціальні засоби, спеціальні споруди для очистки каналізаційних стічних вод. Тому що при транспортуванні побутових стоків напірними трубопроводами на відстань більше 500 метрів в стічній воді створюються анаеробні умови, які загрожують розвиткам патогенних мікроорганізмів і утворенням токсичних сполук, газів, двоокису вуглецю, аміаку, метану. Такі стічні води не можна скидати безпосередньо в мережу централізованого каналізування. А ми знаємо, що через відсутність зливової каналізації під час злив стічні води побутові разом з токами дощовими. Через те, що потужності каналізаційної станції не вистачає, вона зупиняється на цей час. Ці стоки без очищення скидаються прямо в річку Устю. Нині розгляд справи за позовом депутатів відкладено до виходу судді з Лікарняного, а за позовом місцевої прокуратури – на 12 жовтня. І поки суди навіть не почали розглядати справи, поруч з басейном «Авангард» та на території за міським пляжем триває будівництво. А на березі озера можна побачити містян та рибалок. Чув таку думку, що хочуть забудувати. Мені здається, що тут забудовувати не можна, по тій причині, що ми грожани одні в городі. І одне озеро в нас. І хоч кажуть, вода грязна дуже, я не сказав би, що грязна вода. По тій причині, що раки чисті. Якщо рак чистий, він не покритий ні мулом, ні нічим. Значить, вже більш-менш вода чиста. А потім де каналізація буде, якщо забудують це все повністю? Це все, вся каналізація, це все буде. Де воно все буде? Все буде тут. Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, агенція «Четверта влада».